Михайлівській площі гамірно й святково. Кілька десятків військовослужбовців і гостей зустрічають весільний кортеж. Перед Богом сьогодні утвориться нова сім'я. Українських захисників вінчатимуть. Наречений – головний сержант 2-го штурмового батальйону 5-го окремого штурмового полку Олександр Кононко. А ось у вишиваній сорочці – наречена Юлія Борцова. Зізнається, пропозиція стала несподіванкою. В середу він позвонив і сказав, ти йдеш під вінець у неділю. Ну як, я спочатку не зрозуміла, що це не жарт, але потім сказали, що в батальйоні вже все підготували, щоб в неділю була готова. Юлія готова. Тим паче, що знає свого нареченого ледь не з пелюшок. Ми однокласники, ми з одного двору, ми все життя разом, постійно наші дорожки перетиналися, але нашим стосункам тільки 6 років. Що я можу додати тільки? Ну що, слава Україні! І вкрав від журналістів головний сержант наречену під вінець. Заждіть, вітання від Доні. Я дізналась, що буде таке свято в середу, напевно, всю середу. Дуже хвилююсь, дуже приємно за батьків. Я рада, що таке свято сьогодні. Царство Отця і Сина, і Святого Духа. Ці прекрасні молодята виборюють нашу свободу ще з перших днів війни, з часів Євромайдану. Після Олександр з позивним у вухі відправився на передову. З травня 14-го брав участь у боях на Донбасі в складі батальйону «Айдар». Там втратив рідного брата Сергія. Його по-звірячому закатували терористи так званої ЛДНР. Олександр, будучи вже ветераном, з початком повномасштабної війни, не роздумуючи, знову взяв до рук зброю і став боронити наш спокій. Олександр – людина дуже мужня. Завжди веде за собою людей, завжди знаходить ті слова, які треба сказати в тяжку хвилину. Це наш командир. Це один із командирів «Айдару». Це відважна людина. Розвідник. Розвідник. Не знаю. 14-го року воює, захищає. Пройшло щастя нове, якби в Луганську всю область. Висівати, щастя. І він був завжди попереду. 24-го ми всі ветерани об'єдналися. Вступили в тероборону. Захищати терена Київщини. Обухів був командиром роти, але зібрав біля себе цілий батальйон із 700 воїнів. І саме ці хлопці чинили героїчний спротив у Мощуні. Не дали російським загарбникам прорватися в столицю. У Мощуні, який був прорив, то я вам кажу, що якраз підрозділ цей прорив і затнув. Як кажуть, остановив ворога і після того почали москалі виступати. Юлія також борець. Брала участь у Євромайдані. Поховала 2 чоловіків. Перший помер від хвороби, другий військовослужбовець В'ячеслав Єфіменко поліг у 2015-му на передовій. Та жінка не здалася. Я с Юлей познакомилась в нашей роте теробороны. Она так же, как и многие, пришла в первые дни полномасштабной войны. У нее сын от первого брака. Он в ЗСУ. Дуже такий приклад для всей. Він является зразком для молодежи. И молодята сегодня – зразки для наслідування. И уже семья героев, утворена перед Богом. Беру собі тебе, Юлію, за дружину. І обіцяю тобі любов, вірність і чесність під друзі. І не залишу тебе аж до смерті. Цілуй мене. Вірко! То яке воно, таїнство вінчання? Ця жінка для мене, вона для мене все. Я як дружина завжди за нього молюся, де б він не був. А тепер я вже з впевненістю, з щирістю, з святою вірою буду молитися і знати, що Бог мене чує. Цю націю просто перемогти не можна. Просто одне хочу сказати. Слава Україні! Героям слава! Да, дякую! Ярина Марків, Євгеній Камінський. Подробиці телеканал «Інтер» для марафону єдиних новин.